Підвищення температури, нежить, кашель, почервоніння очей і сльозотеча – це перші ознаки небезпечного вірусного захворювання кору. На Закарпатті фіксують значне збільшення хворих на кір. По-перше, неграмотність населення, по-друге, такі хибні переконання в населенні про шкоду від вакцин. Ну, як зазвичай, люба інфекційна хвороба має циклічність, любий вірус, циклічність розмноження, такі популяційні хвилі. І, як люба інфекційна хвороба, кожні 5 років ми маємо спалах цієї інфекції. І якщо ми до того не готові, якщо у нас великий прошарок невакцинованого населення, то, відповідно, ми будемо мати епідемію корі. І зараз ми, на жаль, маємо спалах корі. Це небезпечне вірусне захворювання поширюється надзвичайно швидко. 9 із 10 людей, з якими контактував інфікований, теж захворіють, якщо вони не були щеплені, каже Віра Соловйова. Ми знаємо, що такий розтягнутий інкубаційний період, там від 10 днів до 18, навіть до 21 дня, тобто один випадок від другого, він відстає, і ми маємо сім'ї, які буквально 2-3 місяці не можуть вибратися з цієї хвороби. Одна дитина, потім друга, потім третя. Перші симптоми корі дуже неспецифічні. Тобто вона схожа на любу вірусну інфекцію. За словами фахівців, спеціального лікування від кору немає. Найкращий захист – вакцинація. Згідно з календарем щеплень в Україні, в 12 місяців проводять перше щеплення від кору, а в 6 років – планову ревакцинацію. Ці дві дози вакцини забезпечують захист організму від недуги. В цьому світі, де би то не було, в залежності від організму, як правило, 3-4% 3-4 на тисячу хворих, це не відсотки, промілі, летальні випадки, і це є нормальний, закономірна статистика при цій хворобі. Чи то є Америка, чи то є Італія, чи то є наша Україна. Тобто, я вважаю, що якщо один на 300 має померти, то це досить високий ризик, і батьки би мали над тим задуматися. Після того, як дитина перехворіла на кір, є ризик небезпечних ускладнень, серед яких вірусний енцефаліт та глухота. Навіть сильні організми, здорові організми деколи дають настільки бурну реакцію. От слабий такий, якийсь дуже змучений, з хронічними захворюваннями, така дитина, вона нам навіть може і не видати інфекційно-токсичний шок. А особливо дорослі, здорові, вони можуть видати таку важку реакцію, що ми можемо навіть не встигати з реанімаційними заходами. Якщо ми маємо таку реакцію з набріком мозга, з судомами і всі прояви інфекційно-токсичного шоку. Хворіють на кір здебільшого невакциновані люди, особливо діти від 5 до 14 років. Тому з початком нового навчального року зростають ризики занесення та поширення кору у закладах освіти, особливо серед невакцинованих учнів. Відмовившись від вакцинації, ви ризикуєте здоров'ям і життям своєї дитини.